Більше тисячі атлетів із 71 країни світу. Серед них і синьо-жовтий стяг. В результаті сьоме місце – найкраще досягнення санної делегації Львова на цих юнацьких іграх. Моя задача – з'їхати в стабільний заїзд і на фініші влучити по груші. Тобто цим самим я передаю естафету Ігору. Я, все, що залежить від мене, я по сигналу маю вийти з ручок, по сигналу відкриваються ворота, в той самий момент я маю вийти з ручок і по фініші маю також дати грушу і передати естафету двійці. Ми маємо стабільно проїхати по трасі і вдарити по грудь, щоб час закрився, щоб замкнути естафету. По гарячих слідах спортсмени згадують свою естафету вже у Львові, біля спортивної «Альма-Матер». Для них усіх у цих перегонах був важливий спільний знаменник. Основне – відпрацювати, щоб на фініші поцілити грушу. Там кожен свої навіть ритуали, там, пальцями облід, обтікають. Діти дивляться на старших спортсменів, що з них буде, що своє придумати. Своїх секретів санкарі не відкривають, аби не наврочити у майбутньому. Та сани до них слухняні не дарма. Юні олімпійці їх пестять, опікають. У нас велику роль грає аеродинаміка. Тобто в нас має бути повністю обтікаємість, щоб повітря проходило скрізь. Тобто, люба царапина, грає дуже велику роль. Індивідуальні перегони дівчина закінчила 10-ю, Ігор Стахів – 13-й. Таке ж місце посіла і двійка. Втім, двомісною колісницею кермувати значно складніше. Одномісним синям управляти набагато легше. Двійка – це двоє людей. І тяжко згрупуватись, щоб було получилося як з двох, як одиночник. Одиночник, він сам управляє все, а двійка, він не бачить траси, він бачить тільки мій шолом і відчуває мої плечі. Шість тренувальних і по два змагальні заїзди. Нагорода за тиждень виснажливої праці – 4 вільні дні. Там було дуже багато волонтерів. Ми зустріли волонтера зі Львова, який нам ходив, розказував. Вона знала добре історію Лілліхаммеру і ходила нам, розказувала, що до чого ми гуляли. Зі всіх країн познайомились, дуже багато знайомств. Класно. Олімпіада ще довго не виходитиме у юних спортсменів з голови. Втім, удома на них чекають не менш важливі клопоти. Основне їхнє завдання – це підтягнути навчання. Знову ж таки, це 10 клас, 11, їм треба здавати ЗНО, основне завдання. Тобто, почнуться за 2-3 тижні знову тренування. Найближче змагання у санкарів аж влітку на чемпіонаті України. Оленка Кук, Віталій Дорош. Головні новини Львова.